Україна, Київ. Їде в поїзді пасажир. У купе заходить подружня пара. Дружина починає влаштовувати чоловікові істерики з кожного приводу. «Відкрий вікно, мені душно, закрий вікно, я замерзла, який же ти незграбний, навіщо я вийшла за тебе заміж?» І так далі. Коли жінка вийшла в туалет, пасажир звертається до чоловіка. «Вибачте, я спостерігав зараз за вашою дружиною і можу абсолютно точно сказати, що у неї серйозний нервовий розлад. Я лікар і займаюся такими захворюваннями. Випадок у вас, звичайно, серйозний, запущений, але ми це лікуємо. Візьміть мою візитівку, у мене своя клініка. Я обіцяю вам повне одужання вашої дружини». «Дякую, докторе. А скільки коштуватиме лікування?» «Гадаю, курс лікування коштуватиме вам 10 тисяч». «Дякую, докторе, не треба. Ми їдемо в Жмеринку. Там я домовився, що за 2000 її вб'ють». У ресторані чоловік солідної зовнішності підсідає за столик до красивої жінки. «Добрий день. Дозвольте скласти вам компанію». «Так, будь ласка. Дозвольте представитися. Мене звати Данило. Народний депутат. Чесна і порядна людина». «Дуже приємно. Я Оксана, 35 років. Повія і ще не займана». Вовочка прийшов зі школи і сказав батькові, що його викликають до директора через допитливість сина. «Батько, а що сталося?» «Вовочка, вчитель географії розповів нам, що земля обертається, а потім вчитель праці пояснив хлопчикам, на чому саме земля обертається. Потім вчитель астрономії пояснив нам, що сонце теж обертається. Ну, я і задав уточнюючи запитання. Сонце обертається на тому ж, на чому і земля?» Пара циркових артистів приходить до дитячого будинку усиновити дитину. Чоловік нервово. «Ми хочемо усиновити дитину». Директор дитячого будинку. «Так, але ви ж циркові артисти, ви, напевно, погано заробляєте». Чоловік гарячково намагається відповісти. Дружина прикриває йому рот рукою і відповідає спокійно. «Ми заслужені артисти, у нас крім чудових гонорарів є персональні премії». Директор дитячого будинку, злегка пом'якшившись. «Так, але ви завжди в роз'їздах. Як дитина буде вчитися?» Чоловік гарячково намагається відповісти. Дружина прикриває йому рот і каже спокійно. «Ми подорожуємо по всьому світу. Я знаю 6 мов, чоловік взагалі 8. Крім того, ми зупиняємося в містах на кілька місяців, і в цей час діти ходять до школи». Директор, зовсім пом'якшившись. «Добре, а якої статі хочете дитину?» Чоловік гарячково. «Та нам пофігу, аби тільки в пушку поміщалась». Син до батька. «Тату, а коли у хлопця сережка в лівому вусі, що це означає?» «Це означає, що він єдиний син у родині козака. А якщо в правому?» «Тоді це означає, що він петух. А коли в обох?» «Значить, його батькові не пощастило. Єдиний син і той – пітушара». Радянські часи. Армія. Політичні заняття. Прапор. Алібірди, що таке батьківщина? Не знаю, товаришу прапорщик. Мудак ти, Алібірди. Хабібулін, що таке батьківщина? Батьківщина – це моя мати. Молодець, Хабібулін. Ну, Алібірди, що таке батьківщина? Батьківщина – це мати Хабібуліна. Ти мудак, єб твою мать. Батьківщина – це й твоя мати. Зрозумів? Зрозумів. Ну, і що ж ти зрозумів? Я брат Хабібуліна. Дівчинка запитує у бабусі. «А що таке тусуватися?» «Ти маленька, тобі ще рано таке знати». Тоді я пішла перепихнуся.
А що таке перепихнуся? А ви великі, вам це знати вже пізно. Найбільше розчарування в моєму житті було в молодших класах школи, коли перед Новим роком на ранковій виставі я побачив Діда Мороза в кедах. Підходжу до дідуся і запитую: «Дідусю Мороз, а чому ви не в валянках?» А він мені голосом трудовика: «Пішов нахрен!» Помирає старий єврей, психоаналітик. Зібралися всі родичі, сидять, переживають. Тут у квартиру вривається молода особа і кричить з порога: «Яків Мойсенович, зачекайте, не вмирайте! Тільки одна консультація, тільки одна!» Тут родичі зашуміли, мовляв: «Як ви смієте, це непристойно» і все таке. Але психоаналітик махає рукою, щоб всі вийшли. Потім запитує у жінки слабким голосом: «Ну, Світланко, що там з вами сьогодні сталося?» Розумієте, Яків Мойсеєвич, Льоша вранці подзвонив, сказав, що хоче повернутися, а я сиджу біля дзеркала, вся така ненафарбована і реву, як корова. Що мені робити? Порадьте. Я розумію, Світланко, що ваші проблеми набагато важливіші за мої, але щось мені підказує, що сьогодні я їх не зможу вирішити. Приходьте краще в середу в цей же час. Як в середу? Ну, дізнайтеся у Сарочки точне місце на кладовищі і приходьте, і все мені розповідаєте. Я розпоряджуся, щоб там поставили кушетку. Яків Мойсеєвич, а я в середу не можу, у мене фітнес, можна в інший день. Розумієте, Світланко, всі дні вже розписані. Залишилася тільки середа з 5:45 до 7 вечора. І не забудьте тільки потім оплатити за візит. Кому? Сарочці? Ну не мені ж. Мені можна квіти. Троянди? Ну не гвоздіки ж. Розклад буде висіти на огорожі. І не спізнюйтеся, як ви це любите робити. У мене буде дуже жорсткий графік. Вовочка з татом їдуть в цирк у трамваї. Він задумливо дивиться у вікно. Тато запитує: «Синку, ти що такий задумливий?» «Тато, якщо під час циркового виступу лев вискочить з клітки і з'їсть тебе, яким трамваєм мені додому повертатися?» Хиленький такий мужичок іде по темній вулиці. Раптом дорогу йому відрізає банда хуліганів з кастетами, ломами, ланцюгами і так далі. Мужит: «Гроші давай!» «Зачекайте, хлопці, а вас багато?» «Ну, 6. Ти це, гроші давай, старий!» «Зачекайте, я старий хворий чоловік, битися не вмію. 7, там 8 випадково не приєдняються?» «Тобі яка хрін різниця? Хоч 6, хоч 7, все одно бити будем, гроші давай!» «Ну, будь ласка, благаю вас, скажіть старому хворому чоловікові, вас 6?» «Ну, блін, дістав, так 6 нас, 6, гроші давай, все одно поб'ємо!» Чоловік, дістаючи наган за пазухи. Тьху, і цього разу пронесло. Жили-були 3 брати. Були у них батько і мати, а у батька з матір'ю – корова. Доїли ту корову, молочко продавали, тим і жили. Тільки ось якось раз візьми корова і здохне. І померли батько з матір'ю з голоду, а 3 брати пішли по світу правди шукати. Довго чи коротко, але дійшли вони до берега морського. А сиділа, треба сказати, на тому березі русалка прекрасна. Ось і каже старший брат: «Русалка то чеклунка. Попрошу-но я її повернути нам батька і матір. Дивись, і вийде чого». І пішов до русалки. «Поверни, каже, нам тата нашого з мамою». А русалка йому у відповідь: «А 3 палки кинеш і поверну». На тому й домовилися. Старший напружився, піднатужився, але на другий зламався. Кинула його русалка в море. Утопила. Ну що ж, пішов середній брат, але й того не подужав, і його втопила стерва морська. Настала черга наймолодшого. Підходить він до русалки і каже: «А які, красуне, умови?» «Та колишній молодець. 3 рази всього». «А чому так? А 4 можна?» «Можна», – здивувалася русалка. «А може 5?» «Ну, нахаба, але можна і 5. А 6,
7, 8. Можна. А ти не здохнеш, як наша корова. Приходить чоловік до зоопарку на роботу охоронцем влаштовуватися. Директор: а чого охоронцем? Більше нічого робити не вмієш? Чоловік: та все вмію, тільки трохи гальмую. Директор: це як? Чоловік: на старій роботі дасть начальник роботу якусь зробити. Так поки дійду до робочого місця, так вже й день закінчується. Директор: гаразд, є у нас робота ніби як для тебе. Будеш черепах сторожити. Наступного дня всі черепахи втекли. Директор: чоловіче, що за справи такі? Як же так? Ти всіх моїх черепах проябав. Чоловік: сам не розумію. Відкрив я клітку, щоб погодувати, а вони як урвуть галопом. Йде полковник по території військової частини, бачить, прапорщик рядового виховує: лягти, встати, лягти, встати. Підходить полковник до прапорщика і каже: що це за підхід до військової служби нелюдський? Можна ж м'якше. Накажіть, наприклад, рядовому принести вам з їдальні чаю. А коли принесе, запитайте, чому холодний, відправте назад. Принесе гарячий, запитайте, чому не солодкий. Потім, чому в склянці, а не в кружці. І так далі. Ось дивись, зупиняє воїна, що пробігає повз. Рядовий: принеси мені з їдальні чаю. А вам холодний чи гарячий? Гарячий. А вам солодкий чи ні? Солодкий. А вам в кружці чи в склянці? А ну-ка, лягай, вставай, лягай, вставай. Йде зайчик по лісу, побачив білочку і закохався. Білочко, давай звійдемося. Давай. Живуть вони щасливо, а ось дітей у них ніяк не виходить зробити. Зайчик каже: це, напевно, тому що я зайчик, а ти білочка. Напевно. Підемо до сови поради запитаємо, вона мудра. Прийшли до сови. Зайчик каже: сова, ось живемо ми разом, любимо один одного, а дітей немає. Це, напевно, тому що я зайчик, а вона білочка. Та ви що, здуріли? Це тому, що ти хлопчик, а вона теж хлопчик. У однієї людини зіпсувався водопровід. Прийшов до нього водопровідник, молодий хлопець, тільки після ПТУ. А у господаря була дочка, красуня. Вона водопровіднику й прошепотіла: буде батько заморські вина наливати, не пий. Гроші буде обіцяти, не бери. А попроси у нього цвях іржавий. Носи його з собою, і щастя тобі буде. Хлопець здивувався, але так і зробив. Полагодив водопровід, від пляшки і від грошей відмовився, цвях взяв і пішов. А господар обійняв дочку і каже: молодець, донечко, здорово ми його надурили. А через тиждень прийшла хлопцеві повістка з військкомату, але на медкомісії він розповів цю історію, показав цвях, лікарі тихенько переглянулися, і було йому щастя. Приїжджає з перевіркою генерал з центрального апарату. Проходять з начальником по території. Генерал говорить сердито: полковник, а чому у тебе труба на котельні не пофарбована? Винен, виправимо сьогодні ж. Йдуть далі. Полковник, а чому у тебе на газонах трава не скошена? Винен, товаришу генерал, виправимо. Полковник, чому на службових автомобілях шини брудні? Винен, помиємо. Полковник, а чому ти в усьому зі мною погоджуєшся? У тебе що, своєї думки немає? Думка то є. Вислуги років не вистачає до пенсії. А то б я вас ще біля труби нахер послав. Пізній вечір. Хлопець проводжає дівчину додому. Зупинившись біля її будинку, він спирається рукою об одвірок і говорить: «Слухай,
Марічко, а зроби мені мін'єт на доріжку. Та ти що, тут? Ну да, а що? Але ж ми біля мого будинку, можуть вийти мої батьки. Ну давай, ти швидко. Ні. Марічко, ну будь блажка, я ж знаю, тобі це подобається. Ні. Ти ж багато раз робила. Хіба тобі важко зробити це для мене? Все одно ні. І так 2 години. Після довгих умовлянь зненацька відкриваються двері, на порозі з'являється заспана молодша сестра Марічки. «Доброго вечора. Тато велів, щоб я спустилась і зробила вам мін'єт. Або ми з Марічкою удвох зробимо вам мін'єт, або ви самі собі його зробіть, або тато спуститься і ви йому зробите, але заради Бога приберіть руку з домофону». Поручик Жевський, розвалившися вранці на своєму ліжку, колупає в зубах. Випльовує щось на долоню, довго розглядає і кричить денщику: «Прошка, звідки у мене в зубах малинова кісточка? Я ж ніби з літа малини не їв». «Ну, як же, ваша благородіє? Ви вчора на балу з княжною в засос цілувалися?» «Ну і що?» «Так ось вранці вона брала мінет у пана полковника. А малина то тут при чому?» А пан полковник за преферансом розповідав, що він трахнув в жопу свого денчика за те, що той зжер цілу банку малинового варення. В монастирі. Святий Отче, я скоїв усі 7 смертних гріхів за 30 хвилин. Як? Я був дуже злий і заздрив сусідові, тому ліниво спокусив його дружину, з'їв усі його продукти з холодильника і не поділився. Ти забув гординю. Ні, я дуже цим пишаюся. Ранок, двірник мете двір у садибі пана, примовляючи: «І так добре, і так добре». Пан п'є каву на веранді і до нього: «Що ти там бурмочеш? Що тобі добре?» «Та так, пане, ти мою дружину до себе кличеш, після рубель даєш, а пані мене до себе кличе, після 3 дає. Так я собі й думаю, що і так добре, і так добре». Студент медичного факультету запитує викладача: «А медична освіта допомагає позбутися шкідливих звичок?» «Хе-хе-хе, ще й як! У мене, наприклад, була звичка колупати пальцем у зубах. А коли став проктологом, вона одразу зникла». Пан приїжджає до свого маєтку. Наступного дня іде з управителем і оглядає свої володіння. Ідуть стежкою, яка несподівано впирається в струмок. «Слухай, Прохор», – каже пан управителю, – «до мого наступного приїзду в маєток зроби так, щоб ми могли цей струмок перейти по суху. Ну, якийсь місток зроби, в крайньому випадку дошку звичайну кинь, але тільки не псуй такої приємної прогулянки». «Добре, пане». Тиждень пан у цьому маєтку побув і поїхав. Через рік знову приїжджає, знову роблять з управителем обхід, підходять до струмка, а там нічого. Пан зітхає і, нічого не кажучи, заїжджає управителю в вухо. Той падає, пан мовчки йде. Наступного дня пан пішов на полювання. Підходить до струмка в болотних чоботях, а там міст розписний. Кличе управителя: «Послухай, Прохор, як так рік не могли дошку кинути, а тут за ніч зробили, що деяким і за рік не під силу зробити?» «Не було твердої команди, пане». На уроці історії. Хто був батьком Людовика XVI? Людовик XV. Добре. А Карла VII? Карл VI? А Франциска I? Тишина. Ну, чому ви мовчите? Та, схоже, він був сиротою. 19-й! Ви на виклик приїхали? Що там? Побутова справа, товаришу капітане. Чоловік повернувся з роботи додому і пройшов, не знімаючи взуття, по свіжовимитій підлозі. А дружина його сковорідкою і на смерть. Зброю вбивства вилучили, труп сфотографували. Так, це, товаришу капітане, підлога ще не висохла. Сім'я карпатських католиків збирається обідати. Маленький Лемко хапає ложку і збирається їсти суп. «Лемцю, ти не збираєшся помолитися перед обідом?» «Ні, мамо!»
У нашому домі завжди моляться перед обідом. У нашому домі? Так. Але зараз ми в гостях у бабусі. А вона добре і смачно готує. Боятися нічого. Жінка приходить з роботи додому. Втомлена і все таке. Відчиняє двері в кімнату, а там її молода дочка сусідові мінет робить. Жінка в ахері і розгублено. «Що ж ти робиш, дочко? Та як же так?» «Мамо, не лайся, я вже доросла. І взагалі, він мені $2000 пообіцяв за мінет. Гроші зайві не бувають». Мати зі злістю. «Та кому ти віриш? Які 2000? Він тобі 100 дасть і все, я точно знаю». Йде чоловік з книжкою в руках. І раптом зустрічає свого друга. Той йому і каже: «А що це у тебе за книжка в руках?» Називається логіка. «А що таке логіка?» «Ну дивись, у тебе вдома є акваріум?» «Ну є». «Значить, в ньому живуть рибки?» «Ну, живуть». «Значить, там є вода?» «Ну, є». «Значить, у тебе є діти, які граються з цими рибками?» «Ну, є діти». «Якщо у тебе є діти, значить, у тебе є дружина?» «Так». «Ну, а якщо у тебе є дружина і діти, значить, ти з нею спав?» «Ну, звичайно. Значить, ти не гомік». Ось це і є логіка. Зрозуміло. Піду собі теж таку книгу куплю. Пішов мужик, купив собі таку ж книгу. Йде додому, тут зустрічає сусіда. Той у нього питає: «А що це у тебе за книга?» «Логіка називається». «А що таке логіка?» «Ну дивись, у тебе вдома є акваріум?» «Ні, немає». «Ну, значить, ти гомік». Заходить генерал перевірити, як справи в роті. А там якраз обід. Але всі сидять сумні. Вирішив він підбадьорити солдатів. «Ну що, орли, годують добре?» Мовчання. «Невже погано?» Мовчання. «Виходить добре». «Виходить добре. Входить погано». Чоловік з дружиною вже кожну ніч сплять окремо через те, що дружина на останньому місяці вагітності. Бачачи, як знемагає її чоловік, вона йому каже: «Коханий, я чудово розумію, що ти чоловік, я бачу, як ти знемагаєш, але оскільки сама я зараз не можу тебе задовольнити зі зрозумілих причин, то ось тобі $30, іди до сусідки, вона буде готова зайнятися з тобою сексом, але тільки це в перший і останній раз. Я згодна на це тільки тому, що дуже люблю тебе». Чоловік, не вірячи своїм вухам, бере гроші і, поки дружина не передумала, швиденько йде до сусідки. Однак вже через кілька хвилин він повертається і каже дружині: «За $30 вона не згодна, хоче 50. От зараза! А коли сама минулого року була вагітна, я з її чоловіка всього 25 взяла». Стоїть Мерседес на світлофорі. Ззаду в нього влітає копійка, яка не встигла пригальмувати. Власник Мерседеса, новий росіянин, вибирається зі свого авто і рухається у напрямку до копійки, з якої визирає хтось, схожий на типового інженера. Новий росіянин. Що робити будемо? Знаєте, ці нові Мерседеси, в них є така можливість. Загалом, якщо подати у вихлопну трубу стиснене повітря, то всі вм'ятини самі собою розправляються. Здивований, новий росіянин, мирно пошукавши насос, прилаштовується до вихлопної труби і дме туди, що є сили. Інженер під шумок втікає. Повз їде ще один Мерседес, зупиняється. З нього виходить такий же новий росіянин і запитує, задихаючись від сміху: «Ти чого це, братику, робиш?» «Та ось, розумієш, в натурі тут, вм'ятину на бампері бачиш?» Так ось, сказали, що якщо дути у вихлопну трубу, то вм'ятина реально виправиться. Другий ще більше веселиться. «Ну, чого регочеш? Так ти сам подумай, як воно виправиться, якщо у тебе всі дверцята навстіж відкриті». Помирає олігарх. До його ліжка прилітає ангел і звертається до вмираючого.
Скажіть, це штучне озеро, яке за вікном, належить вам? Так, мені. А ось ці стайні? Так, мої. А 4 яхти? І вони теж мої. А мережа готелів по всьому світу? Все моє. Боюся, що у нас вам сильно не сподобається. Англійка, яка добре знає українську мову, вирішила летіти перед самим Новим роком, 31 грудня, додому, в Лондон, українськими авіалініями. Прийшла в зал ВІП, це було в другій половині дня. А там, за реєстраційною стійкою, сидить п'яна наша адміністраторша. Як-не-як 31 грудня, до того ж післяобідній час. Англійка природно обурилася. «Ви ж п'яні!» Адміністраторша їй відповідає по-нашій. «Ну і що тобі з того? Я буду скаржитися. Кому? Тебе провести до начальника?» «Так, проведіть». Прийшли в кабінет до начальника. А там, за накритим столом, пойлом і наїдками, сидить начальник в доску п'яний. З краваткою набік і піджаком застебнутим на гудзик від штанів. Англійка з почуттям невластивим північним народам аж скрикнула: «Як? І ви п'яні?» «Я? П'яний?» – ще роздивувався начальник. «Та ви ще екіпаж не бачили, з яким вам летіти прийдеться». Троє сидять у раю. Поруч річка з пивом, б'ють джерела з коньяком. Сидять, пиво попивають, шашликом закушують. Раптом з-за кущів вибігає мужик. «Хлопці, налийте кухлик пивка». Ті переглянулися. «Та на, будь ласка». Чоловік випив, втік. Через півгодини знову вибігає з кущів. «Хлопці, налийте ще кухлик». «Ти що? Сідай з нами, пий, закушуй. Озирнись навколо, всього вистачає». «Та не можу я ще в реанімації». У грузинській школі радянської епохи. Вчитель. Наука стверджує, що сума квадратів катетів прямокутного трикутника дорівнює квадрату його гіпотенузи. Хто може це довести? Міщіко? Це дійсно так. Мамою клянуся. Молодець. 5. Хто ще спробує? Дато? Я теж мамою клянуся, вчителю. Слабенько дато. 3. Але чому 3, вчителю? Тому що у Мішико мама голова райвиконкому, а у тебе всього лише директор магазину. 2 години ночі, дзвінок у квартиру. Дружина відкриває двері, впадає в дрова п'яний чоловік. Дружина запитує: «Ти де напився?» Чоловік ледве бурмоче: «У друзів», і відрубився. Пауза. Дружина починає роздягати п'яного чоловіка, тягне за штанини і стягує труси, бачить на члені презерватив. Зриває його і встромляє чоловікові в дупу, збирається і йде. Наступного дня приходить додому за речами. Заходить в квартиру, бачить жах. Все сяє від чистоти, чоловік у фартуху готує обід, білизна випрана і випрасувана, величезний букет квітів у вазі. «А чого це ти вдома, а не у друзів?» – запитує дружина. Чоловік бурмоче собі під ніс. «Немає у мене більше друзів». Зникла дружина. Чоловік подає заяву в поліцію. «Моя дружина зникла. Вона вчора їздила по магазинах і не повернулася додому». Вік? Я не впевнений. Близько 40. Ми не святкуємо дні народження. Зріст? Я не впевнений. Зріст трохи більше 5 футів. Вага? Не знаю. Не струнка, не зовсім товста. Колір очей? Думаю, карі. Колір волосся. Змінює кілька разів на рік. Може зараз темно-каштанове. Я не пам'ятаю. У що вона була одягнена? Це могли бути штани, а може спідниця або шорти. Точно не знаю. В якій машині вона їхала? Вона поїхала на моєму мотоциклі. Що це був за мотоцикл?
Harley Davidson Road Glide 2021 року, Twisted Shaggy з 14-дюймовим ейпом, Stage 2 True Events і Nines з риб'ячими хвостами, лобове скло Clockworks, підніжки JP Cycles, шосейні підніжки і дуги. Задихається, обливається потом від хвилювання. Заспокійтеся, сер, ми знайдемо ваш мотоцикл. Танцює Наташа з поручиком Ржевським. Поручик, чого ви такий мовчазний? Розкажіть мені якусь веселу історію. Історію? Будь ласка. Виходжу я щойно з казарми, а на дворі якийсь цивільний кобилу дрюкає. Я як свиснув, кобила як понесла, він тільки в воротах відчепився. Фу, поручик, який же ви вульгарний, залиште мене. І пішла танцювати з П'єром Безуховим. Ах, П'єр, ці гусари всі такі вульгарні. Так, пані, а ще які підлі. Ось, послухайте. Дрючу я щойно кобилу. Приходить син до матері і каже: «Хочу одружитися». «Ну, одружуйся, вже дорослий, але тільки послухайся моєї материнської поради». Син каже: «А чого ж не послухати? Кажи». Мати каже: «Ти, синку, одружуйся вперше на хохлушці, поживи з нею років 6-7 і кидай її, а потім одружуйся на єврейці, поживи з нею років 10 і кидай її, а потім одружуйся на молдаванці». Син в шоці: «Мамо, а навіщо такі складнощі? Ми з Галею кохаємо одне одного, і навіщо весь цей цирк?» А мати відповідає: «Галя – це добре, вона хохлушка якраз. Вона за 6 років тебе так затрахає, що ти вже на дівок по-дурному вестися не будеш. Потім кинеш її і одружишся на єврейці. У них такі зв'язки, тебе за пару років на ноги поставить, свою справу заведеш. А як гроші появляться, і єврейку кидай». «Мам, ну навіщо? Адже все так класно, навіщо мені та молдаванка?» «Ой, синку, якби ти знав, як вони файно ховають, як ховають!» Приходить чоловік у квіткову крамницю. «Зробіть, будь ласка, самий красивий букет для моєї жінки». Квіткарка: «Ви, мабуть, відзначаєте річницю шлюбу з дружиною?» «Ні. Місяць? Та ну, а вже такий подарунок робите?» «Так, місяць, як я додому не приходив». Урок мови. Вчителька каже: «Діти, скажіть, будь ласка, які ви знаєте народні прислів'я та приказки?» Піднімають руки кілька учнів і Вовочка, а вона думає: «Ні, його не питатиму, знову якусь непристойність скаже». Піднімає Машу: «7 разів відміряй, 1 раз відріж». «Молодець, сідай. А хто ще скаже?» І знову піднімають руки кілька учнів, а він ще більше тягнеться. «Ні, – думає вона, – зараз точно скаже». Піднімає Петю: «Без труда не витягнеш і рибку зі ставка». «Молодець». І знову піднімають руки, думає вчителька. «Дай я його обережно запитаю. Вовочка, ти почни, а я скажу, чи можна продовжувати». «Скільки вовка не годуй». «Молодець, Вовочка, гарне прислів'я, продовжуй. Все одно більше ведмедя не насере». Їдуть у поїзді в одному купе католик, мусульманин і іудей. Обговорюють питання, як кожна релігія ділить доходи, отримані приходом. Католик каже: «Я беру і малюю навколо себе країдою коло. Потім підкидаю всі гроші. Все, що в колі – це моє, а що за межами – це Господнє». Мусульманин: «Я теж малюю коло і підкидаю гроші. Тільки ось що в колі – то Господнє, а що за його межами – то моє». Іудей: «А я нічого не малюю, я підкидаю всі гроші в небо. І що Господь встиг вхопити – те його, а те, що на землю впало – те моє». У маленькому містечку щороку збирають гроші на великодній ярмарок. Одного разу жителі міста виявили, що дуже багатий місцевий житель жодного разу не жертвував грошей.
До нього прийшли і сором'язливо сказали, що вони провели розслідування і дізналися, що він заробляє більше $1 мільйона на рік і жодного разу не пожертвував грошей на ярмарок. Чоловік каже: «Чудово, ви провели розслідування, а ви проводили розслідування про те, що у мене є молодший брат, якого паралізувало і він може пересуватися тільки на інвалідному візку, і володіє лише лівою рукою. Ні. А ви проводили розслідування про те, що моя мати не може рухатися і прикута до ліжка, потребуючи постійного догляду? Ні. А ви проводили розслідування про те, що чоловік моєї племінниці загинув і залишив вдову з 3 дітьми без засобів до існування? Ні. Вибачте, ми не знали. То якщо я всім їм не дав ні копійки, з якого дива я маю давати гроші на ваш ярмарок?» Перша християнська громада зібралася на позачергове засідання. Судили Федота. «Він ніколи не присутній на ранкових молитвах», – заявив один із членів громади. «І на денних», – втрутився другий. «І на вечірніх», – вигукнув третій. «А на нічних молитвах його взагалі ніхто ніколи не бачив», – заричав четвертий. «Смерть язичнику!» – заволали всі збори. Тільки голова громади задумливо мовчав. Нарешті він взяв слово. «Добре», – сказав він, – «вбити Федота, звичайно, можна. Але хто тоді буде нас годувати? Адже він єдиний, хто працює, поки ми з вами молимося». Зустрілися 3 священника і розпочались розповіді. Першим розпочав католицький священник. Пішов я в ліс, знайшов там ведмедя, став проповідувати йому Слово Боже. Не побажав ведмідь слухати Слово Боже, заричав, кинувся на мене, розірвати мене хотів. Але я не злякався, окропив ведмедя святою водою і підніс молитву за його душу. І сталося диво. Зійшов Святий Дух на ведмедя. Він став ласкавим, як ягня. Тепер я вчу його катехізису. І зі мною так само було, сказав пресвітеріанський пастор, але ми святою водою не кропимо. Тому, коли кинувся на мене ведмідь, довелося мені бігти до річки. Переплив я річку, а він за мною. Так ось, коли він у річці опинився, я здійснив обряд хрещення, і сталося диво. Ведмідь навернувся душею до нашої віри. Тепер він допомагає мені вести службу. «А як же ти?» – запитали вони рабина. Рабин подивився на свій розірваний лапсердак, поправив бенти на руках і ногах і сказав: «Так, даремно я тоді вирішив почати з обрізання». Приходить єврей до рабина і починає плакати. «Ребе, допоможи, що робити? З дружиною вдома розлад, з роботи поперли, син з поганою компанією зв'язався, дочка в проститутки пішла. Як мені бути? Як все налагодити?» Ребе подумав і каже: «Ти повісь на двері свого будинку табличку з написом «Так буде не завжди» і все налагодиться». Минає якийсь час, той самий єврей прибігає до того самого рабина, але вже радісний, щасливий. «Ребе, дякую тобі за пораду, вона мені допомогла, дружина немов помолодшала, любить мене більше за життя, дочка вступила до університету, син пішов служити, а мене повернули на роботу та ще й підвищили. Скажи, як я можу тобі подякувати?» Ребе подумав і каже: «Та нічого мені від тебе не треба, ти тільки табличку не знімай. Так буде не завжди». Помирає старий кубинський емігрант в Америці. Друзі запитують: «Яке твоє останнє бажання?» «Хочу поцілувати кубинський прапор». Вони переглянулися, пішли шукати. Без успіху. Але раптом один із друзів згадує, що є одна дівчина, у якої на сідницях тату кубинський прапор. Приходять до вмираючого. «Є прапор, але він на дупі Хуаніти. Будеш цілувати?» «Буду, вибору-то немає». Хуаніта виявилася красунею. Вмираючий пожвавішав, взяв її руками за стегна і смачно впився в кубинський прапор. Відірвавшись, ковтнув повітря, рішуче повернув її до себе передом, ну і фіделя на прощання.
Прокидається дружина вночі, буде чоловіка і каже йому: «Мені наснився сон, ніби ялинка, а на ній члени висять. Знизу маленькі, а вгорі найбільші». Чоловік: «Ну, мій, напевно, на самому вірху?» Дружина йому: «Та ні, ближче донизу». Чоловік образився, заснув. Вранці чоловік будить дружину: «Мені теж сон наснився. Ялинка на площі, а на ній піськи несять. Вгорі найвужчі, а донизу великі». Дружина: «Ну, моя, напевно, на самому верху?» Чоловік: «Та ні, у твоїй ялинка стояла». Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!